уважно слухала ваших спікерів. Дійсно, дуже така цікава, насичена сенсами дискусія. І почну, мабуть, з того, що нерозуміння вашої аудиторії ситуації, можливо, пов'язане з тим, що ми досить мало комунікуємо один простий тезис. А тезис цей полягає в тому, що причина російської агресії полягає в західноєвропейському натівському векторі України. Ну, нібито звучить просто. А Росія не хоче втрачати свій вплив на Україну, не хоче, щоб Україна йшла до Європи, до НАТО, щоб вона посилювала свої позиції на європейському континенті з європейськими демократичними цінностями. Це якщо так по-простому. Мені здається, що якщо ми будемо більше, частіше і активніше про це говорити, можливо, аудиторії буде більш зрозуміліше, що насправді відбувається на Сході. Це мій тезис номер один. Теза номер два, незважаючи на те, що дійсно ми чуємо дуже багато критики в свій бік, ми постійно змушені реагувати на цю критику, але давайте скажемо чесно, що за останній рік все ж таки Володимир Зеленський зробив багато кроків, які з одного боку показали населенню і українцям на Сході, що ми рухаємося в напрямку миру, і що ми не забули про наші території, що ми не хочемо капітулювати. Ми хочемо миру і ми хочемо повернення цих територій. Я просто дуже коротенько нагадаю, хоча ви про це говорили, це і міст, це і два КПВВ, які з українського боку все ж таки вони можуть бути відкриті, але вони блокуються, скажімо так, представниками там окремих сил східних територій. Це і, наприклад, такі речі, як можливість вступу до вишів без ЗНО для дітей, вступників, да, студентів з непідконтрольних територій. Це дуже важливий момент, тому що ми наразі втрачаємо молодь, втрачаємо в тому сенсі, що так, як принаймні мені розповідають, що в класах, в перших школах вже висять портрети Путіна, а дітей активно долучають в такі юнацькі молодіжні організації, де ідеологічно з них виховують абсолютно вже інших. Тобто, і це дуже важливий момент. Звичайно, повністю погоджуюсь з тим, що армію потрібно підсилювати. І, наприклад, коли представники нашої політичної сили були на Сході, я, на жаль, хворіла, не була. Тому тут я не можу говорити від себе, але так, як багато хто розповідав, хто з ким спілкувався, вони дійсно потребують підтримки, вони потребують чіткості, вони потребують розуміння, що буде далі, вони готові захищати, обороняти, йти в наступ. І я би так сказала, що вони навіть хочуть це робити. Ніякого стримання немає, якщо відбуваються, скажімо так, не провокаційні постріли, а дійсно відбуваються певні дії з боку агресора, вони відповідають на це. І пані Олено, діалог у нашій студії. Микола Савєлєв, журналіст, має до вас якусь тезу, можливо, зможете відповісти, аби зав'язати діалог. Посилаючись на слова пана Кравчука, що депутати не готові прийняти щось таке кардинальне, яке би змінило хід подій, я хочу запитати, а що саме ви не готові прийняти? За яку тему ви не готові проголосувати, щоб все в переговорній групі змінилося і вже завтра територія ОРДЛО стала нашою, Крим здався, впав до наших ніг? За що саме? От мене цікаво. Тут Кравчук каже, от якби депутати були дружні, якби там, що ви там чіпились до слуг народу, якби всі були дружні, ми би проголосували і що? От за що хоче Кравчук, щоб ви проголосували? Дякую за запитання. Чесно кажучи, це питання, мабуть, краще все ж таки було би спрямувати до пана Кравчука. Я скажу таким чином, що всі питання, які стосуються Сходу і Криму, вони викликають найменше розбіжностей у фракції «Слуга народу». От найменше розбіжностей. Ніколи не було розмов про те, що потрібно, скажімо так, на внутрішніх, я маю на увазі, наших
в наших обговореннях ніколи не було мови про те, що, знаєте, потрібно поділитись територією України, або агресор... Тут виходить два варіанти. Або Кравчук... Або Кравчук говорить неправду. Правильно? Або він чогось не знає. Або він чогось не знає, або за що він не прав. Олена... Ну, нам логічно. Так, і питання, друге. Тут, Руслан Кошелинський, теж є теза. Тут піднімалося питання про Азербайджан. У мене питання, а хіба Азербайджан колись погоджувався на якесь створення, грубо кажучи, то, що Руслан казав, поліції на території Карабаху, виборів на території Нагірного Карабаху? Це щось таке, як це так? Якщо ми беремо приклад з Азербайджану, то хотілося б брати повністю. А ми погоджуємося, як так? Ну, ставити такі, знаєте, риторичні питання, навіть я б сказала, якби на них були прості відповіді, я б, звичайно, вам на них відповіла. Повірте, ми так само шукаємо відповіді, ми так само зацікавлені в тому, щоб цю проблему вирішити, і робимо для цього все майбутнє. Якщо можна, я зроблю крок назад. Стосовно того, що міг мати на увазі там пан Кравчук, періодично з боку різних політичних сил просто звучать такі пропозиції, що на базі українського парламенту потрібно створити певну таку, знаєте, як переговорну платформу, але ці пропозиції, вони звучать, як правило, там з боку ОПЗЖ, і ви знаєте, хто лідер і хто намагається це, ну, цю ідею, так би мовити, просувати. Ну, точно, «Слуга народу» тут не толерує таку позицію, тому будь-які інші пропозиції, які будуть сприяти миру, ми готові підтримати. Ви також говорили про закон, да, про особливий статус Донецької та Луганської областей. Так, дійсно, він буде пролонгований ще на один рік. Єдина почули, правка в тому це вигляді. Важливо. Я, власне, хотів запитатися представника, ну, в грудні 19-го року «Слуга народу», ОПЗЖ і «Європейська солідарність» проголосувала за пролонгацію закону про ОРДЛО. У мене запитання до вас. «Голос» не голосував, «Батьківщина» тоді отримала. Чи «Слуги народу» будуть голосувати за цей закон в грудні цього року? Почули, будуть. Пан Рева, будь ласка, вам тоді запитання. Я хотів би уточнити для себе, для того, щоб правильно задати питання. Пані Мошенець, чи правильно я вас зрозумів, те, що ви сказали, що війну Путін веде тому, що Україна хоче бути членом Євросоюзу і НАТО. Тобто в цьому ви вбачаєте головну мету, яку ставить перед собою Путін, ведучи війну в Україні. Я вас правильно зрозумів? Я вважаю, що це одна із ключових, скажімо так, позицій в агресії Росії проти України. Крім того, я хочу зазначити, що Путін і... Російська Федерація веде гібридну війну не лише на території України. Якщо почитати звіти європейських інших країн, я сьогодні спеціально передивлялася, і Чехія, і Німеччина, і Франція. Я вас перебиваю. Мене не цікавлять інші країни. Ми говоримо про Україну. Отже, ви вважаєте, що Путін розв'язав війну, щоб зашкодити Україні вступити в НАТО, в ЄС. Я вас правильно зрозумів? В тому числі так. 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 Тоді давайте будемо говорити про мир. Якщо війна ведеться для досягнення цієї мети, значить, за вашою логікою, як тільки ви внесете зміни до Конституції і скасуєте положення про вступ України в ЄС і в НАТО як нашу стратегічну мету, війна припиниться. Ви в це вірите? Дивіться, ми ж не говоримо про те, що гіпотетично конкретно. Ми готові йти. Будь ласка, ви сказали, метою Путіна є перешкодити вступу України в ЄС і НАТО. Значить, якщо ми виконаємо його за забаганку, війна припиниться? Даємо, пані Олені, я хочу почути відповідь. Тому що по скайпу все-таки важче дискутувати, ніж в студії. Мені просто хочеться конкретну відповідь почути. Якщо ви це зробите гіпотетично, війна припиниться чи ні? Я не хочу відповідати на таке питання, оскільки я якраз виступаю за європейський напрямок і за напрямок на Європейський Союз і на НАТО. І мені не хочеться озвучувати будь-які... Тобто, за висловом Медведчука, ви належите до партії війни. Ви не хочете миру в Україні. Я вас правильно зрозумів? І скажімо так, на цитування цього великого... Ну, логіка повинна бути чи ні? В тому, що ви кажете, що ви робите. Якщо ви кажете, що війна ведеться Росією для того, щоб перешкодити Україні вступити в ЄС і НАТО,
Значить, якщо ми хочемо досягнути миру, ми повинні піти їм на зустріч і від цього відмовитись. Правильно? Логіка. Ви підтримуєте цю логіку чи ні? Дайте мені відповісти, будь ласка. Ми хочемо досягнути миру на наших умовах. Ми не хочемо поступатися нашими принциповими позиціями. Одна із принципових умов для мене. Плану у вас немає. Ви агресора не хочете. Ви агресора задовільняти не хочете, а своєї у вас позиції немає. Я вас правильно зрозумів? Ви мене намагаєтесь зараз перебити і нав'язати не лише мені, а й всім глядачам якусь власну свою теорію. Як сказано в Святому Письмі, кажіть так, так або ні-ні, все інше від лукаво. Скажіть, будь ласка, ще раз. Ми з вами з'ясували мету, яку Путін поставив. Для того, щоб війна припинилась, він повинен досягнути своєї мети. Я запитую вас, ви вважаєте, що ми повинні відмовитись від цієї мети задля миру, чи ні? Пані Олена сказала. Шановний пан Рева, дивіться, Путін поставив собі мету перерозподілу, часткового перерозподілу України і, можливо, і не лише України. І це зрозуміло, мені здається, всім. Ви ні, зараз ви намагаєте мене підвести. Що значить перерозподілу України? Ви про це ні разу не сказали. Відповідь. І не лише України, а інших країн. Ви так само знаєте це дуже добре. Ви зараз намагаєтесь мене запитати про те, що чи досягне світ миру, якщо він піде на зустріч всім забаганкам Путіну. Ну, виглядає це так. Є. Я пам'ятаю Мюнхенський зговір. І чим це закінчилось? Вважаєте, що це приведе до миру? Ваша така позиція? Пане Рева, зрозуміла ваша позиція. Даємо відреагувати пані Лані, вона на скайпі, і також не просто дискутувати. Дайте мені, будь ласка, коротко, і будемо дайте мені відреагувати, тому що кричати, да, перекрикувати важко, на такі питання, дивіться, я вважаю наступним чином, вже в студії це звучало, можливо, повторюсь, я вважаю, що дійсно мінський формат, нормандський формат, ці траєкторії, вони, на жаль, себе вичерпали. Вони себе вичерпали в тому плані, що ми отримали ту підтримку від Німеччини, від Франції, ну, скажімо так, як на мене, то в тому обсязі, в якому це максимально можливо на сьогодні. Моя думка наступна. Я дуже сподіваюся, що зі зміною, скажімо так, політичної влади, в Сполучених Штатах. І сподіваємося, що пройде інавгурація, ті терміни, в які можливо. І я дуже сподіваюся, що Сполучені Штати, як учасник Будапештського меморандуму, все ж таки за кілька місяців зможуть підключитися до врегулювання, в тому числі цієї ситуації. Ми потребуємо сильних союзників. Почули. Але так само. Я пам'ятаєте, як в фільмі? Павло Андрійович, ви шпіон? Видиш ли, Юра? Пані Олена Писавич, ви маєте запитання? Я хотіла запитання задати. Ви одним із таких, я розумію, досягнень до миру сказали про скасування ЗНО. Я, чесно кажучи, не розумію. Нівне рішення також. У нас абсолютно нема тут розуміння цього рішення. Я далі дотримуюсь думку, що ЗНО має бути для всіх, і для всіх дітей мають бути рівні умови, інакше інших відверто дискримінують, то я би хотіла почути вашу логіку, в чому це є крок до миру і досягнення. Я вважаю, що це значний крок до того, щоб молодь з території Сходу їхала навчатись до українських вишів. Так ми прекрасно розуміємо те, що дійсно це дискримінує інших вступників, да, інших потенційних студентів. Але тут дуже важливо доносити українському суспільству, що це так само наші громадяни. І що ми повинні йти на певні поступки для цих територій, для того, щоб їх залучати до української освіти. Нам дуже важко з ними конкурувати, я маю на увазі з Російською Федерацією, конкурувати в інформаційному просторі. Ви прекрасно знаєте ту кількість інформаційних каналів, той весь спектр, який нав'язує цей проросійський наратив. І це пані лише Олена, маленький. Я перепрошую, пані Олена, відіграє дуже велику. Дивіться, тут просто проблема в чому. Ми ж всі
свідомі люди, ми розуміємо, що бажання людей, які живуть в Донецьку, йти в Україну, чи не йти в Україну, воно нікого не цікавить. І Росія абсолютно по барабану, чи дозволяємо ми їм здавати ЗНО, чи не дозволяємо. Тобто це абсолютно два паралельних процеси. Якщо ми говоримо про війну, то ми говоримо про взаємини з Росією. Якщо ми говоримо про розуми тих, хто живе в Луганську, ну це інша історія. І вони дуже часто йдуть паралельними лініями і не пересікаються. Тому тут... Війна – це одна історія, ментальність інша. Якщо можна, я тут можу лише навести приклад просто власної сім'ї, тому що в мене так само троюрідні, скажімо так, брати якраз проживають в Донецьку, і один з них якраз навчався у виші і перевівся саме до українського вишу, тому що ну на той момент при переведенні надавалися певні пільги, і це стало, скажімо так, ключовим моментом при виборі подальшого місця освіти. Тому я абсолютно розумію, що ви не скористалися люди, які не є студентами факультету, молоді. І хто хотів переводитись? Вони переводились тоді. І дійсно ці діти мали можливість навчатись за кошти, але це було в 2014 році. Є небезпеки, і про них ми в студії також говорили, коли це рішення було прийнято ще влітку. Олена Мошенець, народний депутат України від «Слуги народу», дякуємо вам за вашу позицію. Ви представляли сьогодні позицію влади. І це не просто, коли вся студія, ну, в принципі, критично налаштована до того, що заявляє влада і до тих кроків, які вона робить або чого взагалі не робить. І ми от намагаємося зрозуміти цю логіку.